Минула ще одна чергова доба під обстрілами росіян. На цей раз постраждали найбільше прифронтові регіони. На Харківщині та Донеччині ворог частіше використовував каби, є поранені. На Запоріжжі та Сумщині відбивалися від безпілотників, а на Миколаївщині агресори застосовували великий спектр озброєння від безпілотників до артилерії. Які наслідки терору від росіян, дізнайтесь за мить. А зараз підпишіться, якщо ще цього не зробили. Варто розпочати з Харківщини. Хоч у самому обласному центрі було спокійно, проте минулої доби в регіоні так не було. У селі Богуславка внаслідок ворожого обстрілу зруйновано 2 житлові будинки та 3 пошкоджено. Постраждали 2 людей, які жили в одному з помешкань. Двічі був обстріляний Куп'янськ, там пошкоджені цивільна інфраструктура, горів дах одного з будинків. А поблизу в селі Глушківка від влучання ворожого снаряду в землю неподалік дитячого садочка загинула жінка. Вова додали, що РФ скинула 5 кабів на село Кутузівка. Серед влучань території ферм пошкоджена сільськогосподарська техніка, а також будинок. На Донеччині під прицілом армії РФ було місто Гірник. Вони завдали авіаудару бомбою КАП-500. Поранені дістали 4 людей, пошкоджені багатоповерхівка та приватні будинки. За даними очільника області Вадима Філашкіна, одна людина у Зарічному, 4 жителів Гірника і 1 людина у Птичому отримали поранення від обстрілів російських військових протягом 14 червня. Загиблих минулої доби не було. У Невському Луганської області від мінометного обстрілу РФ загинула місцева жителька, яка перебувала на городі поблизу свого будинку, повідомив начальник ОВА Артем Лисогор. Далі його цитата. У Невському і у сусідніх селах наразі вкрай небезпечно. Люди це розуміють, але вперто тримаються за власне майно. Тому маємо трагічні випадки. Щодо півдня, то по Запоріжжю путінські вояки завдали 437 ударів. Зокрема, 215 безпілотників атакували прифронтові Магдалинівку, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малуток-Мачку, Малинівку та Новоандріївку. Загиблих та поранених немає. На Дніпропетровщині не менш страждає Нікопольський район. Загарбники гатили вчора до самого вечора і продовжили вранці ударами з артилерії та дронів камікадзе. Зокрема, був атакований сам Нікополь, а також Покровська та Мирівська громади. Противник обстріляв 18 населених пунктів Херсонської області. Пошкоджені 7 приватних будинків та автомийка, повідомив керівник ОВА Прокудін. Внаслідок влучань минулої доби 1 людина загинула, 1 поранена. А по сусідній Миколаївській області ворог завдав комбінованого удару з ракет, мінометів та артилерії. Постраждало місто Очаків. Внаслідок атаки пошкоджено магазин та загоряння дерев'яних будинків на території спортивного комплексу, яке було ліквідовано рятувальниками. Ракетна атака сталася в Баштанському районі. Внаслідок пошкоджено ангар та виникла пожежа сухої трави і чагарників на відкритій території. Загалом без постраждалих. А тепер про північ. На Сумщині від дій росіян постраждало 8 громад, серед яких найбільше місто Шостка. Відомо про 7 поранених та 1 загиблого. РФ вела атаку з безпілотників, також були з мінометів та артилерії. А на Київщині нарешті змогли загасити пожежу на промисловому підприємстві у Київській області. Ця пожежа на об'єкті виникла через російську атаку ще 12 червня, тобто 3 дні тому. Раніше зазначалося, що там працювали сотні рятувальників та 4 пожежні потяги. Нині РФ тримає в Чорному та Азовському морях 4 ракетоносії. В першій акваторії – 1 корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 одиниць. А на Азовському – 8 ворожих кораблів, з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет. Невже варто очікувати нових ударів сьогодні, чи все ж таки наші Збройні Сили розпочнуть вогняну морську вечірку? Ваші прогнози залишайте у коментарях. Підписуйтесь, тисніть на лайк та дзвіночок. Українці пережили чергову нічну комбіновану атаку. Російська Федерація вдарила шахедами, крилатими ракетами і кинжалами. Вибухи чули у Києві, Старокостянтинові та на Запоріжжі. На ранок росіяни повторно спрямували на столицю балістику. А сусідня Польща навіть піднімала у небо свою авіацію. Головні наслідки російського терору станом на 14 червня розповім у цьому випуску. Вітаю на каналі «Січас» і закликаю одразу ж підписатися. Отже, розпочнімо зі статистики від командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Лещука. На ранок вівторка оборонці неба підбили підсумки бойової роботи цієї ночі.
Отже, всі 17 ударних БПЛА типу «Шахет», які противник запускав із російського «Ейська», було знищено. Крім того, ворог застосував 14 ракет повітряного та наземного базування. 7 снарядів типу «Х-101», «Х-555» було знешкоджено. Проте не вдалося збити «Кинджал» та «Іскандери». На слайді ви можете розглянути, яким був приблизний маршрут ворожих ракет і дронів цієї ночі. Однак цим путінські терористи не обмежилися. Близько 10.20 п'ятниці повітряна тривога знову накрила всю Україну. Моніторингові пабліки сповіщали про вибух у місті Старокостянтинів Хмельницької області. Ракета летіла через Житомирщину. Також про гучний звук повідомляють мешканці столиці. За даними пабліків, попередньо було застосовано одну ракету типу «Кинджал» у напрямку Києва та області і балістику в напрямку Хмельниччини. Міський голова Віталій Кличко підтвердив роботу сил ППО у Київській області, однак подробиць поки немає. Перед цим гриміло на околицях столиці приблизно о 6 ранку. Про наслідки нічого не відомо. Тим часом під Києвом вже третю добу гасять пожежу на промисловому об'єкті. Приліт стався ще у ніч проти 12-го числа. Щоправда, саме займання вже локалізовано, поширення вогню немає. Про це повідомляє ДСНС. Повертаючись до наслідків нічної атаки, ще затемно гримало у Хмельницькій області. У пабліках писали про вибухи, знову ж таки, у Старокостянтинові, де розташований військовий аеродром. При цьому три крилаті ракети і один кинджал, які летіли на Старокостянтинів, як вже було вказано у звіті повітряних сил, не були збиті. Регіональна влада заявляє, що жертв та руйнувань цивільної інфраструктури немає. Між тим, речник ПС Ілля Євлаш підтвердив, що у публічному просторі з'являється багато відео та інформації про нібито ураження численних українських літаків. Зацитую його. «Ми не можемо повідомляти, коли ворог влучає у макет чи у справжній об'єкт. Це підігравання ворогу», – зазначив Євлаш. За його словами, українські військові намагаються максимально вберегти свої борти та людей, використовуючи тактику переміщення, маневрування і вводять росіян в оману. Також окремий удар був із Криму по району Запоріжжя, зважаючи на все, ракетою «Іскандер». Про це пишуть телеграм-канали. В свою чергу, керівник ОВА Іван Федоров зазначив, що всього впродовж доби окупанти 346 разів ударили по його області. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів, надійшло 2 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. У Миколаївській області вночі було знищено один ворожий безпілотник. Постраждалих за добу не виявлено, а на Херсонщині, за даними глави регіону, через російську агресію одна людина загинула. Окупанти поцілили у житлові квартали, зокрема пошкоджено 9 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в заклад культури та приватний автомобіль. 5 шахедів знищили вночі на Дніпропетровщині, 2 у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Синельниківському та Криворізькому. Цілий ввечері та ще кілька разів вранці ворог по Нікополю дронами камікадзе. Люди не постраждали, і це найголовніше. Крім того, влада Дніпропетровщини заявляє про те, що агресор цілив ще й по Марганецькій громаді. Наслідки атак уточнюються. Вночі ворог завдав авіаударів по прифронтових населених пунктах Харківщини. Сталися руйнації та пожежі у житловому секторі сіл Куп'янське, Вузловий та Глушківка. За різними адресами горіло 3 житлові будинки та легковий автомобіль. Загальна площа займань – біля 200 квадратних метрів. У Сумському регіоні наші недосусіди дроном атакували цивільний автобус із людьми. Як повідомила Сумська ОВА, це сталося сьогодні зранку в Есманській громаді. В автобусі перебувало понад 20 людей. Попередньо 3 жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Всіх пасажирів автобуса евакуйовано. Це була дійсно напружена ніч не тільки для нашої держави, а й для всієї системи ППО Польщі. Оперативне командування ЗС сусідньої країни на тлі атаки вночі піднімало в небо авіацію. Там додали, що було розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. А яку реакцію варто очікувати від наших союзників на такі атаки? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях і не забувайте залишати свої реакції.